Усім привіт! Я вдома з чашечкою чаю. Хочу з вами зробити розпаковку і поспілкуватися. Скільки заробляє ваш чоловік? А невже ви стільки заробляєте, що можете собі це дозволити? Невеличкі такі мініатюрки. Вони класні, вони популярні, але за них платять менше $1 за 1000 переглядів. Відразу його переодягнути. Класні колготки, але ціни не дуже. 5-6-7 доларів за місяць. Зараз сумку Валентіна, там дві розпаковки з мікапом. І сам незвичайний купальник. Я досить насичено проводжу це літо. Про заробітки, так. Дуже багатьох чіпляють різні речі. З жовтня місяця по квітень взагалі не знімала відео. Розпаковка у нас буде з кальцедонії. І розпаковка буде доглядових засобів. Це ніяка не реклама, ці всі речі я придбала за свій власний рахунок. Хочу з вами поспілкуватись та поділитися новинками. Вам також пропоную мене підтримати, тому що якось я довго налаштовувалась саме на цей формат. Також зробити собі чай або каву, що ви любите. І насолоджуватися приємною компанією моєю, а я буду насолоджуватися вашими коментарями, вашими питаннями. І взагалі я дуже хочу в цьому відео подякувати тим людям, які мені постійно пишуть коментарі. Я вас вже знаю, наче особисто. Настільки відчувається ваша підтримка і те, що ви цінуєте мою працю, мені хочеться ще більше робити для вас класних відео. Тому піднімаю цей келих зеленого чаю за вас. Хочу поговорити про речі і про кальцедоні. Якось я заглядала вже на цей купальник. Там, до речі, дуже класні в цьому магазині є носочки, є дуже класні колготки, але ціни не дуже класні. Не знаю, як ви ставитеся до цього магазину, якщо у вас були покупки, то обов'язково мені напишіть. Я не рекламую точно їх, бо тому що купляю все за свій власний рахунок. Я показувала вам чорний купальник, який я придбала. Верх у мене вже давно був з іншого купальника. У мене просто школа за вікном, і, напевно, в них закінчилися заняття вже у другої зміни, я маю на увазі. А плавки, низ плавки, низ від купальнику я придбала, коли їхала цього року в Туреччину в червні місяці, і вони мені коштували 1000 гривень. Я заглядала на цей купальник червоного кольору, він сам незвичайний купальник. Нічого в ньому особливого немає, крім ціни. Він коштував 2450. І купила я його не тому, що зараз знижка, а тому, що дійсно хочу новий купальник свій, ось цей рожевий з цього відео я викинула. Уявіть собі, я його настільки любила, цей рожевий купальник, він швидко висихав, такий здільний. Я тільки про ці, які цілісні, здільні, так? З російської мови намагаюся перекласти і думаю, чи я все нормально перекладаю. Я думаю, ви розумієте. Такого плану купальник він в мене був ідеальний. Слухайте, як круто він працював. Ти виходиш з басейну, десь там вітер дує, знаєте, навіть з моря він швидесенько стає сухий. Наприклад, цей чорний купальник такої властивості не має. І тому, якщо просто послухайте, я виходжу, то мені потрібно відразу його переодягнути, тому що можна захворіти просто, він стає холодний, важкий, набирається такий матеріал, знаєте, наче в'язка така. Цей купальник, як на мене, просто супер, він такий легесенький. Дивилась на нього на сайті, тут є чашечка така, бюст. Ну, взагалі, він класний. І зараз знижка, намагаюся знайти, де це знижка, 70% і його вартість 735 гривень. Якщо хтось є фанат кальцедонії, напишіть, я нещодавно тільки відкрила для себе цей бренд по функціональності і по носінню, довгому носінню речей, особливо купальників. У мене точно тест чорний купальник пройшов. Сьогодні ми ще з вами робимо дві розпаковки з мікапом. Це європейський мікап. Це не те, що європейський мейкап, це той мейкап, де така позначка Євросоюзу, знаєте.
йшло до мене 2 тижні, а таке малюсіньке ви зараз просто відкриємо і будемо в шоці, що воно йшло так довго, що платити за це потрібно. Я збираюся знову на відпочинок, і, напевне, люди, які не сильно мене люблять, скажуть, куди ще раз на відпочинок. Але я їду в Туреччину, їду відпочивати, мене не буде цілих 15 днів. Я там нарахувала повних. Їду не туди саме, куди їхала. Я їду в Мармаріс. І, а була я коло Кемеру, тому трішечки вище територіально по карті їду відпочивати. Такий відпочинок я роблю разом з мамою, тому відразу вам тут проговорю. Я досить насичено проводжу це літо. Напевно, для цього слугувала саме моя психотерапія. Хто не бачив, то обов'язково перегляньте. Я переосмислила дуже багато речей і, звичайно, за допомогою багатьох інших людей, професійно навчених людей, якихось про собаку якусь розказують, людей, які мені дійсно допомогли подолати деякі мої проблеми психологічні. Я не буду розказувати знов одне і те саме про психотерапію, але знаєте, ось дуже мене дивує сильно одна річ. Про психотерапію, на відео про психотерапію зайшло там до 1000 людей, а може навіть немає 1000 переглядів. А ось на одяг дуже багато людей. Коли я зіштовхуюся з якимись людьми, просто там спілкуюсь, коли там отримую якісь послуги, навіть зі своїми знайомими, вони мене запитують, а ти не знаєш ніякого психолога, ой, я чула про психотерапію, ти приходиш. І я бачу, що дійсно люди в цьому зацікавлені. Але чому люди не шукають самостійно інформацію, мене просто це дивує. Тобто вони навіть підписуються до деяких психологів, слідкують за ними, але щоб дійсно піти і звернутися за допомогою, то такого немає. Я ж розповідаю все, що там було, абсолютно, знаєте, безкоштовно розказую, до чого треба готуватися. І мене дивує, чому такі маленькі перегляди саме по цій темі, хоча на зараз це дуже актуальна тема, адже багатьох людей, навіть я зараз до поїздки повернуся про Карпати, я бачу, що просто люди як міні-поля. Тобто, що це означає? Що дуже багатьох чіпляють різні речі. І це все на фоні війни. Ми не можемо бути адекватними, нормальними, дивіться, що робиться. І це стало нашою нормою. Коли кажу, це нормально, мені аж самі дивно, що я це говорю. Будучи в Карпатах, я написала пост в спільноті, що дивіться, я їду на відпочинок, мене не буде 2 тижні, я буду відпочивати в Карпатах. Будь ласка, подивіться, кожного з тих тижнів, через кожних 5 днів будуть виходити нові відео. Зараз просто диво дивне, що я почала читати, що а чому ви їздите? А скільки ви заробляєте? А невже ви так добре живете? А чому ви живете у власному будинку? І настільки були такі питання, типу, а скільки заробляє ваш чоловік? А невже ви стільки заробляєте, що можете собі це дозволити? Ну, це насправді просто абсурдне питання, і я можу дати на нього повністю відповідь, але, знаєте, коли починають... Я не заздрю і нічого не маю проти, але це зразу. Це просто перший знак токсичного коментаря. Просто повірте моєму досвіду. Я не можу особисто розповідати за дохід своєї родини, свого чоловіка, але за свій власний дохід я можу розповісти, тут ніякого секрету немає. Я зараз розкажу вам про ці засоби, а потім розкажу про свій дохід. Це польський шампунь. Ось так він називається. Він же у багатьох навіть цих, десь хімія продається, в багатьох мережах продаються, є вони. Власне, тут немає силіконів, і це легкий шампунь, але він не підійде, коли вже прохолодно стає, він погано очищає шкіру голови, класно на літо, влітку, коли ви миєте волосся вам не обтяжує, ви самі розумієте, зараз буде солена вода, буде вітер, буде інший клімат, тому цей легкий шампунь в самий раз. І, до речі, дуже важливо, коли обираєте на літо собі шампунь, коли так спекотно, щоб шампунь був прозорий. Цей шампунь повністю прозорий. Ось така прозора водичка. Не знаю, як це мені. Бачите, я не б'юті-блогер, просто не б'юті-блогер. А, все в шампуні. Зараз буду шукати серветку. А я підготувалася. Він прозорий, гарно піниться. Просто звичайний шампунь, ніякого різкого аромату немає. Кондиціонер я вибрала ось цей.
Він, якщо я не помиляюсь, це з Німеччини, цей DM. Його можна купити, я не знаю, я в Росмані брала в Польщі його дуже часто. Цей дуже класний тут кокос, він такий білий, насичений, класний кондиціонер, гарно якби наноситься, гарно розчісується волосся, саме з кондиціонер з кокосом і з папаї. Більше про волосся, звичайно, тут з'явиться у вас відео, чому якесь світло таке дивне. У мене канал вже 4 роки каналу. І скажу вам відверто, були різні періоди, і, наприклад, у 22-му році я з жовтня місяця по квітень взагалі не знімала відео. Але дохід YouTube все рівно мені приходив, там дуже мало, там буквально 5, 6, 7 доларів за місяць, за весь цей час. Кожного місяця приходила ця сума. Це взагалі нічого, це просто за рахунок тих старих моїх відео, які комусь показувалися. Але, звичайно, так було не завжди. До повномасштабного вторгнення мій дохід був дуже класний. 21-й рік я такими дуже гарними своїми рейтингами закінчила. Я не буду вам озвучувати суму, тому що сума є конфіденційною інформацією, але це я розповідала в цьому відео, де дуже там свій дохід прям перераховувала вам. Я там сказала, по якій статистиці не може ютубер показувати цю аналітику, ми не можемо в загальний доступ її виносити. І в цьому ж відео я розповідала, що в 21-му році я подарувала своїм батькам поїздку в Кемер, в Туреччину, вдвох вони літали, коли я була вже в Польщі. Тому дохід був класний. Я якісь свої бажання реалізувала, там купила сумку Валентіна, там очки Міу-Міу, я пам'ятаю, Максмар. Якісь свої такі потреби в якихось брендах, які я б хотіла і мені потрібно було б збирати кошти. Я відразу їх мала. Перші свої кошти, я пам'ятаю, перші 100 доларів, коли я зняла в банкоматі, я поїхала на них в Карпати. Так, раніше були трішечки інші ціни, ніж зараз. Зараз це просто ось так можна. Я була в торгівельному центрі, коли купувала цей купальник, я ось так проводила. Я не вірила, що можуть речі дійсно стільки коштувати. Просто я якось думаю, чи в один час цей торгівельний центр живе і ці люди живуть. Але ж люди працюють у цьому торгівельному центрі, тому якось ми ж всі зв'язані, а чому такий ось якийсь дисонанс, я маю на увазі, в цінах. Тому зараз мій дохід не стабілізувався і не вийшов ще на ту позначку. І чи він вийде, я не знаю. Ще до повномасштабного вторгнення, на початку лютого, я помітила, що відео виходять по тій самій темі. Вони класні, вони популярні, але за них платять менше 1 долара за 1000 переглядів. Я була в шоці. Я тільки потім, коли пройде рік війни, випливуть дані, що Ютуб знав про те, що буде війна. Так, я знаю, просто це відео подивляться тільки ті, кому це потрібно подивитися. Що буде війна і монетизація просто впала. Просто до рівня там декількох доларів, декількох центів за 1000 переглядів. Так, давайте подивимося. Я замовила свою улюблену туш, це Maybelline. Я її постійно повторюю. Гарна туш, працює. Я не знаю, наскільки я вам покажу своє обличчя. Але мені здається, по всім навіть відео видно, що туш у мене класна. Але у мене іще й довгі вії. Це, знаєте, так забулась сказати, що ще маю довгі вії. Так ось, наступне. Я хочу протестувати ось цей крем від L'Oréal. Він не змиваючий, він називається Dream Long ні ножницям для пошкодженого волосся. Написано, що дуже класно він працює саме з довгим волоссям. У мене хоча я і підстригла волосся своє, але все рівно хочу спробувати, як це буде працювати, цю кремову формулу затестити. І про якісь, може, все ж таки рекомендації давати, чи підійде він мені, чи ні. Можливо, візьму його з собою на відпочинок і там буду також тестити. Скажу вам відразу вартість. Зараз, всередині чек дотягну. І останнє. Я повторюю вже, в них змінилася упаковка. Дивіться. Це гліскур 10 в одному з кератином.
Але вони змінили повністю, бачите, дизайн. Цікаво. Цікаво. Як вони це все вирішили? Я не знаю, наскільки ці бренди працюють в Україні агресорі. Я не абсолютно просто цього не знаю. Я повторюю, бо мені подобається. Але якщо хтось знає саме за Garnier, напишіть, будь ласка, тому що я за нього щось чула, але не пам'ятаю що. І щоб не бути, знаєте, все ж таки, я на Ютубі маю якусь відповідальність. Скажіть мені, я буду перегляну. І так само з L'Oréal. Це майже вони ідентичні по своєму складу, коли дивилася огляд, тільки тут 400 мл, а тут рівно половину менше 200. Ця штучка коштує 127 гривень. Ця штучка коштує 137 гривень, цей крем. А туш коштує 276 гривень. Якось ось ці засоби декоративної косметики також подорожчі. Цю шампунь я віддала щось близько 100 гривень. І точно так само за цей кондиціонер. Тут 355 мл, якась така дивна тара. І тут 300 мл, хоча мені здається, що кондиціонер значно більше. Наступне це коробка. Ну це ж смішно, яку я чекала 2 тижні. Момент істини. Разом з вами відкрию. Нормальна людина, звичайно, відкрила раніше. Але ну що ж ти зробиш? Ну що? Я не знаю, який відкрити, не розумію взагалі, що це за коробка така. Просто розірвала її посередині. Подивіться, яке величезне пакування. Ну все, типу, все. Я ж думала, тут нічого нема. Це олівець від NYX. Якийсь він погризяний. Але окей. Це мій улюблений колір, який я десь загубила в Карпатах. Я його купила ще в Польщі собі. Тут його дістати, як ви бачите, дуже важко. Але так як я люблю цей відтінок, він називається Еспресо. Від NYX. Він просто чудовий, чудовий. Він класно працює з іншим моїм олівцем. Я зараз вам його покажу. Не хочу відкривати, зрозуміло, ця плівка. Не дуже хочеться її. Оп. Так, фокус. Ось цей олівець від NYX. Вони разом дуже класно працюють. Це у нас Nude Pink. Бачите, він має ось такий колір. Ось еспресо, він темніший. Дуже класно працює на губах, але у мене не він. У мене щось там намішано, перемішано, такий легкий макіяж, аби зняти для вас це відео. Олівець коштував до 300 гривень, там, типу 280. Він не дешевий, ці олівці не дешеві, але ті, що можна придбати в Україні через мейкап, вони будуть значно дешевші, на гривень 70, навіть є деякі на 100 гривень дешевші. Мені було приємно провести з вами цей час, мій чай повністю охолов, але я радію, що поділилася з вами цими знахідками. Напишіть, можливо, хтось додивився це відео до кінця. Я знаю, що хто саме його додивиться. І тому я знаю, що це не просто так, і я знімала. Вам Божого благословіння, гарного вечора, гарного дня, щастя, здоров'я, посмішок. Бачите, хто додивився, того прям благословляю.